Вітаю, друзі! Ми продовжуємо наш інформаційний марафон «Непереможний вітер». Сьогодні будемо говорити про важливу тему – тему жнив, урожаю. Спілкуємось з Павлом Фесюком, директором групи компанії «Агровіста». Пане Павло, вітаю вас! Добрий день! Розкажіть, будь ласка, на якому етапі жнивна кампанія зараз, з якими труднощами, особливостями аграрії нині зіштовхуються? Ну, ми закінчили десь 10% від всього обсягу робіт. Завершили збирання озиму ячменю та гороху. Розпочинаємо зараз збирання ріпаку і в активній фазі збирання озимої пшениці. Тому от десь такому переходимо до піку. Основні труднощі, які зараз з якими стикаються аграрії, це в першу чергу реалізація продукції і її зберігання і розміщення. Тому що деяка частина, особливо те, що я чую від хлопцями зі Сходу, розмовляючи там із Запоріжжям, з Миколаївською областю, у них зруйновані склади для зберігання, їм потрібно десь цю продукцію вивозити, це головне питання. А друге, ще і вартість реалізації, вартість логістики, вона суттєво зросла. Тому от два такі головних питання. Коли ми востаннє спілкувалися із вами, і з іншими аграріями, була мова про те, що порти морські – це основні шляхи для експорту нашої зернової продукції, вони зараз заблоковані. Як ваш досвід показує, чи вдалося знайти якісь, можливо, альтернативні варіанти для того, щоб продукцію цю все ж таки транспортувати до замовників? Ну, Україна суттєво наростила свої експортні потужності. Зусиллями влади, зусиллями уряду, зусиллями самих аграріїв, інвестиціями, які вони зробили. Дійсно, ми показали такий певну перемогу, я б говорив, на цьому аграрному фронті. І цифри говорять самі про себе. Якщо в мирний час Україна експортувала там близько 3-4 мільйонів тонн щомісяця, то зараз у військовий час ми досягли 2 мільйонів тонн експорту за попередній місяць, і важливо, що ми піднялися практично із 250 тисяч тонн, які були в квітні, буквально за 2 місяці, за травень-червень, піднялися до 2 мільйонів тонн. Це, ну, досить важливий такий крок був здійснений, дуже багато праці було зроблено, і Агровіста також зробила в цьому напрямку важливі кроки. Скажімо, те, що ми маємо зараз можливість відвантажувати через порти Дунайського напрямку, це суттєво допомагає і Україні, і самому холдингу в експорту продукції. Тому ситуація змінилася, і ми маємо наразі такий яскравий приклад, що звільнення острова Зміїний дало можливість вільному проходу суден, і буквально вчора ми вже мали приклад, коли через Дунайські канали 4 великих судна з осадкою до 3,90 метри мали зайти в українські порти для відвантажу українського зерна. Тому маємо досягнення, маємо за плечима досвід і маємо попереду певні позитивні очікування. Щодо очікувань, яким може бути урожай вже з огляду на те, що вдалося зібрати на сьогоднішній момент? Ну, не той хліб, що в полі, а той, що в коморі. Тому зараз я вже попередньо сказав, що ми очікуємо врожайність на рівні попереднього року. По деяким культурам, такі як ярий ячмінь, врожайність буде нижчою. Ми якість очікуємо на рівні на минулого року, а от по кількості давайте ми дочекаємося збиральної кампанії, її завершення, але повірте, Україні хліба вистачить. Питання виживання галузі сільського виробництва. А для пересічного громадянина зерна і хліба вистачить вдосталь. Ну, і стосовно сільгоспвиробників, на вашу думку, як почнеться наступний сезон? Наскільки готові аграрії нині вкладатись в засіви полів і підготовку вже майбутнього врожаю? Важко, критично. Всі втомилися вже від цієї нескінченної боротьби щодня. Ми боремося в своїй роботі, мабуть, не менше, ніж на фронті. Прилітають певні новини, складнощі,
вимоги. Ми боремося з усім, з відсутністю кадрів, з відсутністю запчастин, з здорожчанням логістики, з низькими цінами, з складністю реалізувати свою продукцію, складністю отримати фінансування. Визови приходять буквально щодня. І в таких викликах, в таких складнощах, звісно, у аграрія виникає логічне питання, чи потрібно продовжувати якусь роботу, чи може зробити паузу і перечекати до кращих часів. І тому одне з головних питань, яке зараз, на яке повинно звернути всі увагу, це посівна кампанія, яка розпочнеться вже через місяць, з 15-го, практично з серпня, починається посів озимого ріпаку, а з 5 вересня, з початку вересня починається посів озимої пшениці. І в багатьох аграріїв песимістичні настрої не здійснювати, не включатися в цю кампанію, зменшити свої ризики, зменшити свої посівні площі, а це вже вплине на результати не тільки їхньої особисті, а всієї економіки України в наступному році. Цього будуть залежати і ціни. Тому, якщо зараз не підтримати аграріїв і не налагодити збут, то ми отримаємо зменшення посівних площ щозимини. А які це можуть бути, на вашу думку, конкретні кроки, щоб налагодити цей збут і забезпечити там аграріїв, не знаю, ресурсами для наступної посівної кампанії? Це, можливо, державна підтримка? Три прості кроки. Державна закупівля зерна, кредитування аграріїв під заставу зерна на державних складах і здешевлення роботи «Укрзалізниці». Угу. Тобто залізниця – це зараз такий альтернативний варіант, так, який може допомогти, і підтримка держави? Так, ну за тиждень до початку посівної кампанії, до початку збиральної кампанії – вартість залізничної логістики зросла на 70%. І от вам яскравий приклад, сьогодні закупівельна ціна ячменю 1200 гривень. Вартість, якщо говорити про порти, ну, про дунайські порти, то 2000 гривень вартість закупівлі озимого ячменю в портах. А вартість доставки з Кіровоградщини до цих портів 2000 гривень. От вам кричуща несправедливість і незрозуміла ситуація. Десь революції через голод відбувається, а в Україні все, що виросте в аграрії, все віддає на логістику. 2000 гривень вартість, 2000 вартість доставки. Ну, це дійсно такі не дуже приємні новини, і будемо сподіватися, що зможемо отримати підтримку з боку держави для цього. Скажіть, будь ласка, наостанок, все ж таки для споживачів, ваші прогнози, чи будуть змінюватись ціни на кінцеву продукцію, з якою яка виготовляється з нашого урожаю? Ну, я сподіваюся, вони не будуть зростати. Це головне, на що я сподіваюся, тому що, повторюсь, збіжжя зерна в Україні – досталь, і є складнощі з його реалізацією. Це зерно повинно знайти свого кінцевого покупця. Тому те, що воно не буде зростати, це я бачу і в це вірю. Дуже багато залежить від посівної кампанії. Якщо вона не відбудеться, то, мабуть, тоді будуть очікування на зменшення виробництва в наступному році. Деякі країни навіть будуть намагатися зробити певні запаси. Тоді, можливо, сировина буде рости, зростання сировини призведе до зростання цін споживачів. Але на найближчому етапі 2-3 місяців я не очікую здорожчання кінцевої продукції. Скоріше всього, ціни будуть залишатися стабільними. Рідко ми таке бачили в магазинах, щоб ціни зменшувалися. Це дуже, вони дуже негнучкі і рідко таке буває, але передумови для цього справді вони є. І якщо б я те, що з чого почав, якщо справедливо відносити до ситуації, то вони повинні були б впасти. Але я думаю, що вони просто будуть залишатися на тому рівні, на якому вони є. Ну, будемо сподіватися, що ще є час виправити ситуацію і для аграріїв, для того, щоб наступна посівна кампанія так само відбулась. Я вам дякую за цю інформацію. Нашим глядачам нагадаю, що в ефірі інформаційного марафону «Непереможний вітер» ми спілкуємось з кропивничанами, жителями Кіровоградщини і говоримо про те, як живе наша область у воєнний період. Залишайтесь з нами!